День читацьких мрій влаштували працівники обласної бібліотеки для юнацтва. Акцію присвятили Міжнародному дню студента, який святкували минулого тижня. На першому поверсі бібліотеки працівники розгорнули виставку книг. Видання зовсім нові, їх щойно отримали, тому у читачів була унікальна можливість переглянути новинки літератури. Також кожен, хто завітав на захід, міг розфарбувати свій читацький квиток. Кожен наш користувач має унікальну можливість затюнінгувати свій читацький квиточок, зробити його більш яскравим таким, а не просто чорно-білим. А він буде так декорувати у гаманці кожної людини. А ще в рамках Дня читацьких мрій для відвідувачів влаштували цікавий квест. Молодь виконувала різні завдання, пов'язані із книгою. Мені дуже подобається цей квест, дуже цікаво. Надіюсь, що наша команда переможе. Всі команди у нас 3 чоловік, в нашій команді тільки дівчата. Подібні дні читацьких мрій працівники обласної бібліотеки для юнацтва проводитимуть і надалі.